время, блядь. Ты берешь. У нас Євгеній Циганок під третім номером. Він грає! Подивіться! Одразу правий берег починає. Матчі до кінця в цілому, якось так 37-38 і все. Давайте, я впевнений, що у нас є на трансляції фанати правого берега, фанати тріумфу, як зараз забиває Андрієв. Дуже швидко рахунок зрівнюється. Гузенком і от не туди, ось так. Другий фол для колективу Тріумф вже є. Оп, 40-ва подобачка залетіла від Вербицького. Сіденко, тим часом Ганчук, який сейф робить. Григорій. І є м'яч. Нарешті Іван Сіденко розрядився трошки, і рахунок стає 1-2 на користь колективу правого берега. Шак не отримає передачу Микола, одразу на Демчука. Той один дотик відправляв на Марченка, але ні, Андрієв. Так, що не розібрались зараз тріумфівці. Шак далі. Ох, перехоплення, Дворковий ще далі, Демчук низом. І Марченко забиває цей м'яч з передачі Миколи Демчука. Закидання. Тут зовсім один Микола Кошак. Мандзюк. Циганок виходить з воріт, але тут Буга все ж таки забиває цей м'яч. Циганок. Півтори хвилини. Сіденко! Олександр Гузенко помиляється зараз максимально. Thank you.
Ну і Сіденко максимально зараз наблизив свою команду до першої звитяги в цьому сезоні. П'ятого польового заграє тріумф і заграє його також невдало. 2-5 рахунок. Знову Сіденко. І на цьому все, друзі. Цей матч завершено 2-5. Мої вітання колективу «Правого берегу» з першою перемогою в цьому сезоні.